маю блог, відосик, блог. Руки трохи назад. Я не знаю, як це знімати, бо я знімаю на задню камеру, а це дуже сложно. І, коротше, в мене тоді мікрофончик, типа, щоб ви мене краще чули. І ми зараз сідемо в кафешку. Палички. Одні. Тому що ми не дуже багаті. Але ми замовили. Так що чекаємо замовлення. І ми зараз, напевно, підемо до неї через те, що пішком. А вона живе трошки далеченько. Трошки. Нам розповіли. Мене йти кими. Кими і годин. Коротше, нам просто нудно. І нам до мене додому. Так. Мені є дуже гарна кіса. В неї ще є дочь, але ми не знаємо, де вона є. Малесеньке кошенятко. А ти йди. А це велика кіса. Let's go!